Далі про постріли, які лунали далеко від лінії фронту. Чи вчинив 19-річний хлопець самогубство, нині з'ясовує Державне бюро розслідувань. Зранку поліція повідомила про інцидент в Ірпені на Київщині. Заявили, що хлопець вистрілив у свою колишню дівчину і її хлопця, а потім вже у відділку поліції застрелився сам. Нині двоє постраждалих у лікарні, а поліцейські відкрили кримінальне провадження за двома статтями. В ситуації намагався розібратися Петро Троць. Двоє постраждалих у лікарні, сам нападник мертвий. Такі наслідки двох подій, що сталися у понеділок увечері на околиці Ірпеня. 19-річний хлопець відкрив вогонь із травматичної зброї на вулиці. Стріляв просто в голову. Не постраждавши, не проти, не живеться. Оцей будинок? Так. Да. Стрілянина була 10 метрів. Це було два хлопка. І потім поліція приїхала? Два хлопка, так. Да. І буквально через 10 минут приїхала поліція. Спочатку приїхав Беркут, потім приїхала міліція. Через 10 минут буквально приїхав. Нападника правоохоронці затримали приблизно годину по тому і доправили до райвідділу. Він зустрічався з дівчиною півтора року тому, і вона відмовилась подальше з ним зустрічатись, але він її кохав, і в такий спосіб він хотів помститися хлопцю, який був з цією дівчиною. Чому і перший постріл він здійснив у голову хлопцю на очах у своєї коханої дівчини, а потім уже і коханій дівчині теж поцілив в голову. Далі події розгорталися несподівано. За свідченням поліції, якимось чином хлопець звільнив одну руку з кайданок, заволодів пістолетом, а згодом вистрілив собі в голову. Заволодів тим же самим зброєю, з якої здійснював постріли у молодих людей, а саме це травматична зброя, після чого направив її на працівників поліції, які стояли поряд з ним. Працівники поліції, в свою чергу, теж оголили табельну вогнепальну зброю. Хлопець, видно, перелякався, і як наслідок він вчинив самогубство. Жертви нападу перебувають в лікарнях. Дівчина в Ірпені, хлопця доправили до Києва. В обох – поранення голови. Вони не наскрізні, але це відкрита черепно-мозкова травма. Я не можу дати вам відповідь за стан хлопця, який знаходиться у обласній лікарні, а дівчинка стабільна в середньому ступені важкості. Чи діяли силовики при затриманні та у райвідділі в межах закону, з'ясовує Державне бюро розслідувань. За попередньою інформацією, працівники поліції не вилучили зброю, з якою громадянин здійснював постріли під час затримання у встановленому порядку, що могло б спричинити, власне, подальше його поранення і смерть. Власне, і саме ці дії Нацполіції є наразі предметом для розслідування працівниками ДБР. Своє розслідування розпочали і в поліції. За кримінальними статтями – замах на злочин та умисне вбивство двох або більше осіб. Петро Троць, Віктор Прокопенко, 5-й канал.